Мукачівське локомотивне депо – одне з найбільших та найкращих залізничних ремонтних підрозділів в Україні. Щороку тут обслуговують більше 500 одиниць рухомого складу. Колектив локомотивного депо забезпечує безперебійне перевезення транзитних грузів через наші карпатські перевали, що сполучає 4 європейські держави – це Румунія, Угорщина, Словаччина та Польща. У нас на балансі нашого депо є 100 електровозів, 73 тепловози і 800 одиниць обладнання, що дає нам змогу робити якісний ремонт від технічного ремонту до капітально-заводського ремонту. Мукачівське локомотивне депо є важливим платником податків. Щороку підприємство приносить в бюджет більше 80 мільйонів гривень. Мирослав Тайпс працює тут вже 31 рік, пройшов шлях від слюсаря до керівника. Каже, депо пережило чимало змін та стало модернізованим. Якщо порівняти з іншими депо на залізниці, воно специфічне в якому плані? Тут цех, який має можливість виконувати любі види ремонту і забезпечувати будь-який процес по Україні. Після розпаду Радянського Союзу, комплектуючі були з Радянського Союзу, ми прийшли на те, що ми почали виготовляти самі комплектуючі запасні частини для локомотивів будь-якої серії виду і руху. Сергій Лембак приїхав на Закарпаття із Донеччини. Каже, умовами роботи тут дуже задоволений. Висока зарплата, лояльне ставлення керівництва, надання житла. 25 років прожив там, працював. І так склалося, що почалася війна, прийшлося приїхати назад сюди. Моя задача така – вчасно поставляти локомотиви на планові всі види ремонту. На обточку коліс, на закалку коліс. Під час суворого карантину депо працювало в повному обсязі. Люди, які не мали змоги дістатися на роботу громадським транспортом, були відправлені у простій і 100% оплатою посадового окладу. Це дало можливість підприємству зберегти кадровий потенціал та уникнути скорочень. Кількість працівників складає 945 чоловік. Це здебільшого локомотивні бригади, які працюють у вантажному русі, середня заробітна плата яких складає 14 700 гривень. Важливою виробничою групою підприємства також є працівники, зайняті на поточних ремонтах та технічному обслуговуванні локомотивів, як електровозів, так і тепловозів. Це працівники, середня заробітна плата яких складає 9 800, які працюють в змінному режимі, тобто задіяні в місяць 15 робочих. За словами керівника Мукачівського депо, залізниця – це важливий елемент розвитку регіону та країни загалом. Мукачево – це один із ключових транспортних центрів України, а локомотивне депо відіграє важливу роль в економічній діяльності як міста Мукачева, Закарпатської області і в цілому держави України.